Домашні улюбленці – це безкінечне джерело любові, але і невичерпне джерело проблем. Ми їх, звичайно, любимо, але деколи вони добряче псують нам настрій. Сьогодні ми будемо відучувати собак гризти усе, що потрапляє їм на очі. Чому вони це роблять? Більшість цуценят починає гризти речі, коли у них ріжуться зуби. Коли вони дорослішають, то починають гризти іграшки під час ігор, або інші речі просто від нудьги. Собака може почати гризти речі в незнайомій обстановці через занепокоєння. Відучити собаку від цієї шкідливої звички можливо. Спосіб перший. Запасіться терпінням та розумінням. Якщо у вашого цуценяти ріжуться зуби, то це потрібно просто перетерпіти. За можливістю, краще перенаправити цікавість вашого цуценяти в інше русло. Спробуйте зробити які-небудь заморожені ласощі або покладіть в морозилку іграшки, перш ніж дати їх собаці. Це дозволить не тільки створити привабливу структуру для собаки, але і пом'якшить відчуття від прорізування зубів. Заспокоїть дискомфорт, який собака намагається погасити, гризучи усе на своєму шляху. Спосіб другий. Піймайте собаку на гарячому. Єдина можливість відучити вашу собаку гризти речі – заскочити її на місці злочину. Якщо ви знайшли зіпсоване собакою взуття через годину після того, як вона над нею попрацювала, карати пізно. Собака не зрозуміє, за що її покарано. У собаки може бути винуватий вигляд, коли ви показуєте їй зіпсовану річ. Але це всього лише прояв його поведінки або від нерозуміння, що відбувається. А ось якщо ви заскочите собаку в той момент, коли вона гризе щось заборонене, негайно зупиніть її будь-якою командою або гучним голосом. Якщо вона послухається вас і залишить річ у спокої, дайте спеціальну іграшку. Якщо собака візьметься гризти її, потрібно одразу її похвалити за правильну поведінку. Спосіб третій. Оточіть собаку турботою. Можливо, ваш домашній улюбленець просто намагається привернути вашу увагу та проявляється саме таким способом. Коли він береться гризти ваш улюблений черевик, ви одразу звертаєте на це увагу, намагаєтесь його відібрати, гніваєтесь на собаку. Часто улюбленці сприймають це як гру і намагаються повторити її знову і знову. Спосіб четвертий. Правильно спрямовуйте енергію. Доберманам, гончим, борзим, вівчаркам, шнауцерам, тер'єрам, лайкам та багатьом іншим потрібно гуляти не менше 4 годин на день. Активно бігати, грати з господарем, виконувати команди і не відчувати себе кинутим і забутим. Якщо цього не робити, він просто буде гризти усе, що тільки побачить. Спрямовуйте правильно енергію у потрібне русло. Пам'ятайте наші корисні поради, і ваш домашній улюбленець буде приносити вам тільки щастя, а не погризані черевики.